Я вітаю вас наступні півгодини на каналі ICTV «Тільки новини». Отже, у фактах України і світ на 15:45. Отже, насамперед, ситуація з ковідом. У понеділок цей діагноз поставили понад 2300 людям. Позбулися хвороби в п'ятеро більше, понад 11 тисяч, і померло 156 людей. Уряд радіє відсутності в Україні червоних зон і порівнює цифри першого тижня грудня і лютого. Минулого тижня в Україні виявили понад 27 тисяч випадків коронавірусу, а за перший тиждень грудня ця цифра була майже 90 тисяч. Нині в лікарнях інфікованих 18 500, а в перший тиждень грудня таких було понад 28 тисяч. Уряд, натхнений втішними цифрами, не виключає повернення до адаптивного карантину. Однак, попри втішну офіційну статистику, в Україні досі відверто мало тестувань і досі немає визначеності зі стартом вакцинації, назвою вакцини та алгоритмом самого процесу. Запоріжжя на сході, Буковина і Прикарпаття на заході – регіони з найгіршою епідситуацією. В Івано-Франківській області минулої доби тести зробили приблизно 1000 людей і виявили майже 300 інфікованих. У регіоні знову розгортають додаткові ліжка для хворих. Наразі в області облаштували майже 3000 місць у медзакладах. У столиці ж напередодні зареєстрували 284 нових випадки коронавірусу. Семеро пацієнтів померли. Натомість міністр охорони здоров'я Максим Степанов запевняє, що захворюваність на ковід в країні спадає. Але закликав українців у разі недуги робити тести на коронавірус. Адреси пунктів є на сайті міністерства. Якщо у вас є будь-які симптоми респіраторного захворювання, відразу звертайтесь до свого сімейного лікаря і пройдіть безкоштовне тестування. Медики ж кажуть, що дедалі більше людей звертаються у медзаклади у важкому стані. Переважно це пацієнти молодого віку. Велика кількість пацієнтів, яка звертається за допомогою, це пацієнти в тяжкому стані. Пацієнти молодого віку звертаються з важкими пневмоніями, з тяжкими перебігами, всі пацієнти киснезалежні. На Львівщині вже підготували 14 мобільних бригад для проведення вакцинації від ковід. Також сформовано списки медиків, які отримують щеплення на першому етапі. Це будуть медпрацівники, які надають допомогу ковідним пацієнтам. Вакцини від ковіду надійдуть до України у середині лютого, тож і на Харківщині вже готуються до щеплень. Першими імунізують медиків, поліцейських та військовослужбовців, які служать в ООС. Щоправда, серед імунологів є думка про доцільність формувати групи ризику не за професійною приналежністю, а за віком. Тобто першими вакцинувати літніх людей. Бригади сформовуємо по кожному району на території області на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги, які будуть вакцинувати медичних працівників і всіх, хто підлягає вакцинації. На Рівненщині створили 5 мобільних бригад, які братимуть одноденний запас вакцини на складах та направлятимуться до пацієнтів за попередньо затвердженим маршрутом. Для медиків вже найближчим часом проведуть спеціальні навчання. Перший етап вакцинації, він буде відрізнятися тим, що мобільні бригади будуть їхати до тих груп, які критично мають ризик заразитися ковід при професійній діяльності та у віковому розрізі. При цьому все ж більше в Україні наразі хороших новин. У 8 областях минулої доби менше, як по півсотні нових інфікованих. І вже четвертий тиждень поспіль одужує більше людей, ніж інфікується. Олена Астахова, Мирослав Прокопюк, Тетяна Доця, Катерина Курбанова, Марина Мазурак. Факти ICTV. У світі вже понад 104 мільйони інфікованих, майже 76 мільйонів одужали. Січень для Сполучених Штатів став найгіршим місяцем з початку пандемії. До лікарень потрапили 120 тисяч людей, летальних випадків – 95 тисяч. У Європі з'явилися темно-червоні зони карантину. Це райони, де за два тижні кількість випадків ковіду – 500 і вище на 100 тисяч людей. Подорожі до таких зон будуть обмежувати, а від тих, хто прибуває, вимагатимуть тест та ізоляцію. Одна з найгірших ситуацій нині в Португалії. Майже половина смертей 5,5 тисяч припала саме на січень. В Італії через ковід вперше за 100 років смертність за рік майже вдвічі перевищила народжуваність. Більшість країн Європи намагається тримати локдаун, однак проти обмежень проходить хвиля протестів. Австрія після мітингів дещо послабила карантин. З 8 лютого тут відкриють школи і магазини, але діятиме нічна комендантська година. Отже, у світі коронавірусному нині паралельно тривають два процеси. Активне щеплення людей, лідери тут Ізраїль, Сполучені Штати, Британія і посилення протестів проти обмежень, особливо в Європі. Слідом за Австрією та Бельгією гучніше чути спротив і у Франції. Тому з розширенням карти вакцинації обмеження будуть слабшати. Однак, за словами канцлера Німеччини Ангели Меркель, не виключено, що щеплення проти ковіду людству доведеться робити щороку. Про світ і вакцину. Далі у фактах.
світ посилено вакцинується, політики та експерти готують людство до того, що щеплення від COVID-19 тепер доведеться робити щороку. Вакцинація у Сполучених Штатах триває на повну потужність. За даними видання Bloomberg, кількість тих, кому зробили ін'єкції, вже перевищила число зареєстрованих нових випадків зараження. Одну чи дві ін'єкції отримали 26,5 мільйона американців. Випадків зараження на 300 тисяч менше. Середня кількість інфікувань за останній тиждень зменшувалася щодня, але рівень смертності залишається високим. Громадяни занепокоєні повідомленнями про дедалі нові мутації вірусу. Головний інфекціоніст країни заспокоює. Каже, вакцинування допоможе зупинити появу нових штамів. Усім потрібно вакцинуватися, щойно з'явиться можливість. Вакцинацію потрібно провести якомога швидше по всій країні. Причина у факті, який червоною ниткою проходить через усю вірусологію. Віруси не можуть мутувати, якщо вони не відтворюються. Німеччина вже почала замовляти вакцину на наступний 2022 рік. Міністр охорони здоров'я заявив, що це запас, якщо для забезпечення колективного імунітету знадобляться додаткові дози. Причиною замовлення заздалегідь стали нещодавня затримка поставок вакцини Pfizer-BioNTech та повідомлення компанії AstraZeneca, що її препарат з'явиться пізніше, ніж планували. Тим часом 2 мільйони 300 тисяч із 83 мільйонів населення Німеччини вже отримали першу дозу вакцини. Канцлерка країни Ангела Меркель пообіцяла, до кінця третього кварталу щеплення отримують усі громадяни. Ми маємо ясність щодо поставок на кожен квартал року. Це означає, що наразі із упевненістю можна обіцяти, ми зможемо забезпечити вакцинацію всім громадянам до 21 вересня, тобто до кінця третього кварталу. Меркель також припустила, що відтепер людству доведеться вакцинуватися від коронавірусу щороку. А в Іспанії пропонують розширити список професій, представники яких мають пріоритетне право на щеплення, внести до нього офіціантів, таксистів та касирів у супермаркетах. Зараз в Іспанії та інших країнах у першу чергу вакцинують медиків, мешканців та працівників будинків для людей похилого віку і тих, ким соціальні служби опікуються вдома. Іспанці занепокоєні, що вакцини на всіх може не вистачити. Я вважаю, що будь-які затримки постачання вакцини – це вкрай погано. Я отримала першу дозу і хотіла б отримати другу вчасно, але якщо препарат не надійшов, то що тут вдієш? А в Китаї викрили мережу, яка продавала підробну вакцину. Під час обшуків вилучили 3 тисячі доз фальшивки, затримали 80 людей. Замість справжнього препарату зловмисники підсовували покупцям звичайний фізіологічний розчин. Назву препарату, під виглядом якого його продавали, не називають. Оксана Лотоцька, факти ICTV. У Москві триває судилище над російським опозиціонером Олексієм Навальним. Йому намагаються змінити умовний термін на реальний. Навального звинувачують в ухилянні від реєстрації під час умовного терміну. А той факт, що політика отруїли новичком і він довго лікувався в Німеччині, ігнорують. Для Навального просять 3,5 роки в'язниці. Перед засіданням стало відомо, що голова Сімоновського суду Москви подав у відставку. Будівля Мосгорсуду, в якому проходить засідання по Навальному, в оточенні правоохоронців та спецтехніки. Туди на акцію підтримки прийшли сотні людей. Омонівці вже затримали понад 200. Серед арештованих є і журналісти. Нагадаю, цими вихідними по всій Росії пройшли мітинги на підтримку Навального. Поліція затримала понад 5 тисяч людей. Безпреділ зі сторони, звісно, влади. Тобто можна по-разному відноситися к Олексію Навальному, як політику і як личності, но самая большая проблема, что даже медийную личность такого уровня, как он, под прицелами сотни телекамер арестовывают по большому счету ни за что. Это значит, что таких людей, как мы с вами, которых, в общем-то, никто не знает, можно вообще сделать все, что угодно. На Донбасі окупанти напередодні 5 разів порушили перемир'я. У передмісті Авдіївки ворог відкривав вогонь з автоматичного станкового, ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Біля населеного пункту Піщевик окупанти вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів, а неподалік – Новомихайлівки зі стрілецької зброї. Попри це, під час ранкового зведення у штабі ООС повідомили, що ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою.
Масштабна пожежа у Первомайську на Миколаївщині. Горів нещодавно відкритий магазин мережі «Епіцентр». 37-річний чоловік із ножем та сокирою розлив та підпалив займисту рідину у відділі лакофарбових товарів. Поранив сокирою охоронця, який намагався його зупинити і вибіг з магазину. Охорона і поліцейські наздогнали злочинця у дворах. Там він поранив ще одного охоронця. Полум'я поширилося дуже швидко. Над магазином здійнявся густий чорний дим. Люди в паніці вибігали на вулицю. Попередньо постраждалих саме від пожежі немає. Полум'я гасили 1,5 години, одразу 5 пожежних машин, загалом понад 70 рятувальників. Горіла практично вся будівля площею 4000 квадратних метрів. Підпалювача затримали, у поліції заявили, він раніше був засуджений. Збитки встановлюють, як і те, чи нападників було двоє, адже за попередніми даними другий злочинець таки втік. Він підпалив магазин і з топором біг по всьому залу. Ми намагалися його затримати. У процесі затримання пострадали працівники охорони. Ну, я не знаю насчет сотрудників, тому що ми біжали за преступником. 12 дітей отруїлися в шкільній їдальні Кропивницького. Двох госпіталізували. Діти скаржилися на нудоту, біль у животі і температуру понад 38 градусів. Поки точний діагноз інфекційного захворювання не встановлено. У їдальні виявили низку порушень. Зразки продуктів нині досліджують. Харчоблок після проведення дезінфекції закрили. Учнів молодших класів школи перевели на дистанційне навчання. Понад 1000 законопроєктів, серед них і зміни до Конституції. Такі плани народних обранців на найближчі півроку. Сьогодні Верховна Рада урочисто відкрила нову п'яту сесію 9-го скликання. Спікер Дмитро Разумков назвав головні, на його переконання, завдання, на якими працюватимуть депутати найближчим часом. Насамперед слід вирішити тарифне питання і захистити найуразливіші верстви населення. Також потрібно зосередитися на розвитку української промисловості, створенню нових робочих місць та залученню інвестицій. Ще один пріоритет, на думку спікера, завершення судової реформи. У затвердженому порядку денному сесії також є й постанова про національний план вакцинації населення проти ковіду. А ще депутати хочуть внести зміни до Конституції про зменшення конституційного складу Верховної Ради і закріплення пропорційної виборчої системи. Я впевнений, що і 2021 рік він буде непростим для нас. Але лише спільно, єднаючись навколо базових і правильних речей, ми зможемо перемогти всі виклики. Народний депутат України, він представляє інтереси не лише виборців, які за нього проголосували. Він представляє інтереси всього народу України. Україні вкотре обіцяють легалізувати ринок таксі, зробити його прозорим, безпечним і цивілізованим. Нинішній стан перевезень практично у нас поза законом. Сідаючи в машину, ви ризикуєте натрапити на нетверезого водія, наркомана чи хворого. Він може бути без прав і взагалі не знати карти вашого міста. Влаштуватись водієм у сучасні служби одноденки можна просто по телефону. У вас ні прав не спитають, ні медичної картки не затребують. Щоб виправити ситуацію, пропонують запровадити для перевізників патент і ліцензію. Перший дозволяє офіційно перевозити пасажирів, але має певні обмеження, а от ліцензія коштуватиме дорожче, але й повноважень надасть більше. Самі таксисти сумніваються в успіху чергової спроби легалізації. У нинішньому стані він дуже вигідний купці ділків, які щодня отримують кеш у свою кишеню. Продовжить тему Наталя Жуковська. Я зараз порушую злосне правило, я не спав сутки, а таких, як я, із тисячі тисяч зараз. Втомлений, виснажений, але за кермом. Так Василь таксує понад 10 років. Ліцензії немає, та й вона каже, не потрібна, бо так працюють майже всі. У таксисти нині беруть без досвіду і навіть без прав. Взяли паспорт, да? Отксерокопили його, віддали, дали ключі, їхали, все. Права ніхто не перевірив. Умію ли я їздити, ніхто не перевірив. 15% від оплати забирає онлайн-сервіс, решта його. Працює іноді ледь не цілодобово, аби заробити більше. Не приховує, спати хоче ще з вчорашнього вечора. А далі – приголомшливе откровення. Чимало таксистів під наркотиками. Зараз кожен старий. Я вам серйозно. От, опять же, безконтрольність. В основному нанюхані і накурені. За неофіційними даними, в Україні таксує понад 200 тисяч водіїв. І абсолютна більшість – нелегально. 98% таксі в Україні працюють у тіні. Відтак пасажири не захищені, а бюджет країни недоотримує мільйони гривень податків. Аби вирішити проблему, Міністерство інфраструктури розробило законопроект, яким спрощує легалізацію цього бізнесу та посилює покарання за порушення.
Онлайн-сервіси таксі виведуть із тіні. Замість ліцензії водії купуватимуть патент. Діятиме він рік і коштуватиме як одна мінімалка, а це понад 6 тисяч гривень. Кажуть, працюватимуть ліцензовані служби та таксі-сервіси. Для офіційних служб буде чимало переваг. Вони можуть рухатися смугами, відведеними для громадського транспорту. Плюс такі місця важливі і доволі прибуткові, як залізничний вокзал, аеропорт. Вони зможуть і там оперувати, чого не буде як механізму для цих сервіс-таксі, бо вони їх тільки за викликом їздять. Для ефективного контролю створять відкриті реєстри і перевізників, і самих інформаційних служб. Саме вони контролюватимуть, скільки годин провів за кермом водій. Служба, як адміністратор цього мобільного застосунку, вона ж чітко бачить, що даний автомобіль знаходиться онлайн вже більше 8 годин. І служба повинна перестати надсилати йому замовлення. В діючому законодавчому полі ми це взагалі не можемо контролювати, тому що як служби їх не існує. Працювати одночасно в декількох службах не вийде, а нелегалів штрафуватимуть від 17 до 34 тисяч гривень. Це вже рух у правильному напрямку, але така реформа не робить таксі безпечнішим, кажуть у профспілці. Ви сьогодні подивіться, що робиться. Кожен день аварія з таксистом. Де відповідальність таксиста за порушення? Їм не потрібен контроль. Їм стоїть за задача легалізувати Uber-Bolt. Натомість у профспілці наполягають, серед вимог до таксистів обов'язково треба прописати вік, досвід водіння та навчання у школі таксистів. Він має бути таким-то, не 18 років, має бути хоч якийсь стаж. Утім, норми законопроекту не остаточні, нині документ на розгляді у нардепів. В уряді розраховують, що цей ринок перевезень легалізують вже незабаром. А поки, перш ніж сідати у таксі, уважно подивіться на водія та користуйтеся лише перевіреними службами. Бо невідомо, у якому стані приїхала і машина, і сам водій. Шашечка на горі – не запорука безпеки та вічливості перевізника. Скажіть, будь ласка, ви таксі? Ні, я сказав, відчепіться від мене. Наталія Жуковська та Євген Тур, Факти, ICTV. Понад 100 жителів села Могія на Миколаївщині сьогодні перекрили київську трасу. Мешканці 30-кілометрової зони Южноукраїнської атомної станції влада позбавила пільг на електроенергію. Жителі вже вдруге намагаються привернути увагу до себе. 3 січня платіжки за електрику зросли в рази. До людей ніхто не вийшов. По телефону голова Первомайської райадміністрації повідомив, що звернувся до уряду з проханням залишити пільги мешканцям найближчих до атомної станції сіл. Акція тривала 40 хвилин. Люди намагалися не створювати транспортний колапс на жвавій національній трасі. Кожні 10 хвилин машини таки пропускали. Народ не витримав, писали звернення, ніяких рішень не приймалось. Буквально вчора оплачували, то, виходить, в 2,5 рази піднялася електрична енергія. Паралельно із тарифним здирництвом існують в Україні маленькі фінансові радості, як от, наприклад, кешбек. Іноземне слово, яке гріє душу кожному українцю. Це коли за здійснену покупку тобі на рахунок падає якась копійка гривня. Кешбек надають деякі банки, магазини, цілі торгові мережі. Як правильно накопичувати, витрачаючи, як не потрапити в руки несумлінних ділків і як не втрачати в гонитві за кешбеком. Вивчала Адаліна Сисак. Кешбек? Так називається процес миттєвого чи відтермінованого повернення частини витрачених грошей за покупку. Вперше він з'явився ще на початку 70-х років у США. Але в Україні набирати популярність почав лише із 2015 року. Деякі банки обіцяють своїм клієнтам аж до 20% кешбека. Звучить заманливо. Та українці, які звикли, що їх постійно намагаються ошукати, сумніваються у такій вигоді. Але дарма. Останні найчастіше практикують у супермаркетах та спеціалізованих магазинах. Але накопичення за такими програмами можна витратити лише у закладі, що їх надає. Нам хотілося, щоб наш покупець, жінка, здійснюючи необхідні для родини покупки, кожен раз отримувала невеличкий, але подарунок у вигляді бонусів на свою картку лояльності і потім могла їх витрати на жіночі радості. Користувачі бонусної програми одностайно виділяють її головну перевагу. Те, що можна решту накопичувати як грошовий бонус, і потім там раз в квартал скористуватися ним. Ну це завжди приємно, коли з'являються якісь бонуси, раптом ти не сподівався, а вони є. Харчі, косметика, ліки та навіть бензин. Тепер уже складно знайти послугу, за яку не нараховують кешбек, а витрачати його просто.
Якщо ви маєте накопичені бонуси на вашому рахунку, то ви можете сказати на касі про ваше бажання списати ці бонуси і витратити їх як на купівлю пального, так і на купівлю товарів ВОК-кафе і маркету. Або вказати про це при розрахунку через ВОК-пей. Як метод мотивування клієнтів, а також залучення нових користувачів, банки використовують кешбек як спеціальну програму лояльності. За кожну транзакцію, що здійснюється через термінал, банк отримує прибуток і з нього нараховує клієнтам кешбек. Если бы мы дали возможность получать кэшбэк от всех покупок, это был бы кэшбэк в районе 1%, и это не так заметно и не так драйвит, как если, например, ты можешь прийти в ресторан и сделать покупку там с высоким кэшбэком и получить значительную сумму денег за одну транзакцию. Проте такий кешбек має свої нюанси. Як і будь-який дохід, він також обкладається податком. Тому будьте готовими ділитися 19,5% із державою. Для того, щоб вивести свій бонус у реальні гроші, його сума має складати не менше 100 гривень. А якщо ви вирішите повернути придбаний товар, то із додатковим нарахуванням теж доведеться попрощатися. Кешбек можна накопичувати, поповнювати ним мобільний рахунок або здійснювати інші покупки. А я, наприклад, сплачуватиму ним частину комунальних платежів. Тоді хоч не так зростання тарифів відчуватиметься. Сисака Даліна, Владислав Пустовіт, Факти, ICTV. У 63 роки обірвалося життя українського режисера Сергія Проскурні, режисера-новатора, натхненника сучасного українського театру. Він створював культовий музичний фестиваль «Червона рута», театральний «Золотий лев» і фестиваль лабораторії «Мистецьке Березілля». Сергій Проскурня відродив проведення всесвітніх форумів українців, а ще не раз був режисером парадів до Дня Незалежності. Робив їх щоразу незабутнім видовищем. А коли Україна вперше з усією Європою відзначала День пам'яті і примирення, саме він режисував урочистий концерт. Щоразу поєднував класику з новаторськими підходами, технологіями, містикою, справжньою атмосферою свята. Один з останніх його проєктів – фільм «Україна всесвітня» – був покликаний позбавити українців комплексу меншовартості. Всі місця історичні, в тому числі і локації в Європі, вони мають прямий стосунок до українських постатей. Це важливо не тільки тому, щоб подолати комплекс меншовартості. Від нас залежить, як світ буде до нас ставитись. Шість років минуло, як Україна втратила Андрія Кузьменка, соліста гурту «Скрябін», телеведучого, продюсера, письменника, улюбленця мільйонів українців і справжнього патріота. Факти згадують Кузьму. На стінах по всій Україні, у книгах і, звісно, в піснях. Навіть на шості роковини Андрій Кузьменко присутній всюди, звучить звідусіль і завжди потрапляє прямо в ціль. Ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій день. Найпопулярніша, яка в нас на радіо, це пісня «Мам». У нас кожного є мама. І на дні народження у будь-якої мами обов'язково прозвучить ця пісня. Коли ми вітаємо маму зі святом, обов'язково звучить ця пісня. Коли ми давно не бачили маму, обов'язково десь згадуєш собі цю пісню. І коли їдеш на роботу, чуючи десь по радіо пісню «Кузьми мам», то ти однозначно згадуєш про свою маму. Ведуча Хіт FM Юлія Карпова дружила з Андрієм, і тому в неї досі невимовний сум за другом. Я 6 років на старому телефоні, досі тримаю його смс. Юлька, я тебе вкраду, я буду чітко вчасно. Юля переконана, пісні Андрія перевірені роками, подіями, поколіннями. По собі він залишив 20 альбомів, написав 500 пісень. У них прагнув змінити свою країну, критикував українських політиків, учив цінувати в житті прості речі. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один, ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. І оскільки ці пісні вже після 6 років від аварії лишаються актуальними, то це говорить про те, що вони досі потрібні. Це про ці безсмертні пісні, мабуть, про цих історіях. Тобто, якщо вони вже лунають у нас в ефірі, то їх точно хочуть чути. Друзям не забудь, подводи, бо добре числе з тобою завжди
Кузьма завойовував всеосяжну любов своїми жартами і простотою, щирістю і близькістю до кожного. Вадим Ярмоленко відчував це і на собі. Він нам чемпіон за автографами і селфі з людьми. Він ніколи не відмовляв людям, і він приходив на площадку і казав, він знав, здоровався з освітлювачами, він знав їх по імені. Це була рівність, повага. А ще Андрій Кузьменко був трудоголіком. Хотів встигнути скрізь і всюди. Був не лише музикантом, а й продюсером, письменником і телеведучим. І з таким шаленим графіком встигав до воїнів на передову. Планував поїздку і буквально за кілька днів до загибелі. Ми мали їхати в АТО разом. Він консерви в гаражі приготував. Я там щось своє приготував, якісь сигарети понабирав. Тобто кожен віз, що міг, то ми вже все були готові. Після 9 днів ми таки виконали ту волю, ми поїхали в АТО, ми співали в окопах його пісні. Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров. Такі люди так гинуть, бо він шматував цей час, він жив там 25 годин у сутки. Його шалений темп обірвався раптово. Повертаючись із концерту до столиці, співак загинув у ДТП на Дніпропетровщині. Його позашляховик не розминувся із молоковозом. Тексти Андрія Кузьменка одразу почали трактувати як передбачення. Він вибухнув новою популярністю, як це часто буває уже після. І насамкінець у фактах погода. Через рясні снігопади в Карпатах очікують сходження лавин. Про це попереджає Державна служба з надзвичайних ситуацій. Туристам радять відкласти походи на високогір'я Івано-Франківської та Закарпатської областей. Снігопади нині припинилися, тож комунальники, дорожники намагаються оперативно ліквідувати наслідки негоди. На Рівненщині, де намело чи не найбільше, вперше за зиму вивели на дорогу важку техніку, аби дістатися до найвіддаленіших сіл. Через великі замети на Вінниччині напередодні були десятки аварій. Тож шляховики розчищають дороги, а комунальники борються із слизькими тротуарами та шляхами. Тим часом синоптики попереджають, вже від завтра різке потепління, подекуди рясні дощі, але вже в ніч на п'ятницю знову вдарять морози, подекуди до мінус 10. Тож і водіям, і пішоходам треба бути максимально обережними. Ну, а харківський віщун Тимко III навіщував ранню весну. Сьогодні в селі Гайдари будили бабака, аби той традиційно поділився своїм прогнозом погоди. Мешкає чотирилапий синоптик на біостанції Національного університету імені Каразіна. Підопічні вчених уже 17-й рік поспіль прокидаються 2 лютого, аби зробити свій прогноз. На біостанції вірять, що чотирилапі метеорологи ніколи не помиляються. От і сьогодні Тимко добре виспався, а коли прокинувся, не побачив власної тіні, бо погода на Харківщині була похмура и туманно. Весна у нас будет ранняя, но это не значит, что прямо через неделю, через две, а надо немножко подождать. Через 6 недель будет тепло. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. На все добре.